Thank you. Хіло, хіло. Як справи? Все добре, у вас як? I live in Toronto. Дякую за трояночку, дякую. Дякую, дякую. Ти ніби зараз зараз це добре. Другий раз скидаю вже трансляцію. Де? Ти звідки? Я з Чернівців, з області. Hello, hello, guys, hello, tap the screen. Бляха, мені пошитку машину класно подарили. Ти шо? Немає. Do you have Instagram? I don't have Instagram. Hello, hello, hello. Hello, hello. Що, як справи там? Your name is so nice, thank you. Я тут чекаю. Вже скинула 10 разів свою трансляцію і не заходить. Але каже, головне, ти заходь, я йду. Це прикол. Tap the screen, guys. Що ти робиш тепер? Інстаграм? Ні, немає, ти що? Мало лише тебе, все ок. О, то супер. Як діла? Таке, може бути. Було перше в ефірі. Ти що, у мене таких є скринів, всяких подарочків. Бляха, от чекаю свого модератора. Каже такий, іди заходь, іди заходь. Я зайшла. I love you, baby. О, окей. Та я от зайшла. О, є, лише за тебе говорю. Скільки ти можеш заходити? Привіт. Tap the screen, guys. Hello, hello, hello. Я, до речі, недовго зможу бути. Thank you. Недовго зможу бути, тому що в мене 21% уже. Зарядки в мене немає. Let's go, guys, tap the screen. Give gifts. Yes, give me gifts. Hello, hello, дякую. Да. Клас. Що завтра робиш? Я завтра йду на ногті. Така рада. О! Ти вже скільки будеш? Та-да-да, бо то що ти ж теж будеш ти спати. Let's go, guys, tap the screen. О, спить? Та. Пішла ще перша, я ще після трансляції з нею поговорила. То вже піде і мала би піти спати. Tap the screen, follow me, please. Let's go. Give me gifts, yes. Де модератор? Оцей. Ой, сорі, сорі, 20%. Я. Зачем він? Ну, типу, бачиш, він може там, типу, коли багато є людей, наприклад, коли в мене заходить там 700-400 людей. Коротше, є ж коментарі різні такі. Не прикольні. Ну, от він може, типу, видаляти, щось, типу, коментувати, закріплювати повідомлення, така хрінь, коротше.
типу, робота. Ну, просто прикол. У мене їх є три. Ну, мені просто дарують прикольні подарунки. Один вчора, ні, сьогодні, попросився бути модератором. Таке думаю, окей. І тут він дарує мені стільки подарунки. English so-so. I speak English so-so. По факту, типу, може, їх і не треба, але, типу, є фішка ця в тіктоці, що на трансляціях, що є оці модератори. Let's go, guys, tap the screen. У мене таке, я коли заходжу зразу, то такий собі актив, але зараз проходить хвилин 20-30, то починається, але не факт, як зараз буде. Але зараз починається тоді, коли мені треба буде виходити. А, да. Talk English. Окей, guys, окей, tap the screen, let's go. Треба ж довірене лицо. Тож у мене їх три. Один ти такий довірений, що прям знаю на всі 100. Один взагалі якийсь америкос. І один, другий Саша. От цей, що з Польщі. Усього щось немає вже у мене останнім часом. I love you. Окей, guys, окей. Tap the screen, let's go. Маю тут собі таке довірене лицо. Це, до речі, мій брат. Your language is so hard. Give kiss. Let's go, guys. Give me kiss. Що, як там в Києві? Розказуй. Що цікаво? Це магнетик. Хто-хто? Хто це такий? Hello, hello, hello. Let's go, guys, tap the screen. Follow me, please. Thank you for all, thank you. Here from... Чого це нормально в Києві? То добре. Якщо все ок. Завтра розкажеш уже. Будеш більше знати. Бляха, я лише була додивилась, що в мене настільки стоїть згладження, і то все позабирало нафіг. Let's go, guys, tap the screen. Скоро будемо в місті. То що, я ще не заступив? Та я поняла. Зараз заступиш, ти завтра будеш на роботі, та я наберу, розкажеш, що як. Ні, ну трешки, я ж не знаю, що зараз там... Ще якщо ці тривоги будуть, то буде п'ять. I see you yesterday. Yes! Магнетик. Хто це такий? Hello, hello, thank you. Хто це такий? Чи там не магнетик пише? Я не побачила. Щас, подивлюсь.